Нам реально не вистачало одного-двох FPV-шок, щоб там залишитися. І, слава Богу, в цей момент на зв'язок вийшов вже покійний Борзий. Він каже: хлопці, швидко беріть свої речі, я вас забираю до себе, я біжу за вами. І він нас врятував. Борзий загинув 4 числа, 4-12. Вийшов за посилками і залишився там. Вони мені скинули посилку, хотіли залазити, і тут вдарила FPV. Борзий 200-й. Він сам із Черкас, його залишилась донька, він батько-одинак. Донька його хвора, він казав. І за того він, я так розумію, пішов сюди служити. З батьками з його, я так розумію, залишилась донька, бо більш, я так розумію, нема кому. Хороший хлопчина був, дуже хороший, дуже толковий був.